За останні півроку найбільше зростання рейтингу політиків України продемонструвала лідер Батьківщини Юлія Тимошенко – плюс 6,8%. Рейтинг же чинного президента Петра Порошенка знизився на 8,5%. Про це свідчать дані останнього опитування Київського міжнародного інституту соціології. Згідно з даними, якби вибори президента відбулися наприкінці лютого, то в першому турі найбільше голосів отримала б Юлія Тимошенко. За неї проголосувало 24,6% від тих, хто визначився і пішов би на вибори. Петро Порошенко опинився б лише на четвертому місці з результатом 9,8%. За результатами опитування респондентів, якби парламентські вибори відбулися в кінці лютого, до Верховної Ради пройшли б представники 8 політичних сил. Більшу підтримку, ніж інші партії, отримало б Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», а саме 22,5% серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Аналіз динаміки рейтингів партій збігається з тенденціями персональних показників їхніх лідерів. Так, з вересня 2017 року підтримка «Батьківщини» зросла на 6,2%. БПП «Солідарність» втратив 5,6%.